Всім доброго дня. Доброї суботи. Я б сказала, мирної суботи. У нас сьогодні рибний день. Рибна субота. Коробце, ми його розділили, а карасики хочуть. Насмажимо карасів. Я не знаю, як ви, я люблю чистити рибу на природі. Тобто на свіжому повітрі. Все хорошо. Алёне привет. А я вижу косточку на косточку. Тик-тик-тик-тик-тик, нехорошо. А я люблю на природе. Счастливо. Це мій сусід. Він теж любить рибку. Насправді на свіжому повітрі, ви знаєте, ти отримуєш від цієї для багатьох дуже нелюбимої роботи. Ну от ви любите рибку чистити? Я люблю. Люблю грязну посуду мити. Унікум. І рибку чистити. Але люблю її чистити на вулиці. Тому що ти не переживаєш, що десь якась луска попаде не туди. Тобто ти не заморачуєшся в цьому плані, правда ж? Тут водичка тобі, тут квіточки, яблука падають, он струсила, з'їла, відпочила. Все своє. Так, залишилось у нас ще 3,5, да? 3,5 карасики. Ми їх засмажимо. Моя бабуня любила карасів в сметані. Вона їх спочатку обсмажувала, потім тушила, додавала там овочі, потім ще додавала сметанку. Ну, як вам сказати, я люблю просто чистий карась. Чистий, без всяких домішок. Свіжий, чистий. Понеділка обіцяють потепління, дав би Бог. Хай ще трошки осінь нас порадує своїми барвами. Багато, знаєте, як он, одеський ліпован. Він ріже на кусочки, карасики його знамениті вже. Ну от моя бабуся казала, що різаного карася вона не любить. Вона любить натуральний. І не треба, каже мені, цих фокусів. Де там ті кістки? А очі де? А рот де? То каже, бери їж, не видумуй. То вже виходить, як вона казала, то вже не карася, то консерва. От так от. Так, рибка свіженька. Ще вигинається. Да. Саме основне в рибці, щоб жабри ми. Зябра, да? Як буде по-українськи? Жабри ми вже вийняли. Зараз ми ще раз помиємо. Привіт! Ти прийшов? Друг. Тобі дай зяброчку? Дати тобі зяброчку? Як ти почув рибку? Мій ти котик хороший. Іди сюди, іди. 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 Мама тобі може дати. Знаєш, скільки всього відходів производства? Хочеш на ось? На, бери, бери. Висила, бери. На, бери, шукай. Ось сюди, ось сюди, бери, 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 вон так. О, бери, бери, бери. Їж. Їж, їж. А, прийшов. Ну як він без риби? Він без риби ніяк.
красавец. Нет, тут я не разрешаю. Тут я тобі не розрішаю, а там собі їж. Шукай. Там для тебе знайдеться, що хочеш. Чому коти люблять рибу, ви знаєте? До речі, у мене про котів буде чудове відео. Не пропустіть. Таке, що я впевнена, що ви цього не знали точно. Я вам на котуся направлю, щоб ви дивилися, як він любить рибку. Де риба там їсть? Як у ті приказці. Де риба там їсть? На запах прийшов, так? Да? Прийшов. Їж. Тебе ніхто не зачіпає. Не заважай. Не заважай, гуляй там. Ти не голодний. Не голодний ти, не. Нельзя. Не роби шкоди. Бо ти зараз зірвеш ютуб. Напишеш тут мені під дерево, прямо на відео. Ти що? Іди сюди. Чого ти? Чого ти такий? Любить, так? Да? Шматує вовсю. Таке, що сусід проходив, каже, засмаж карасики у кукурудзяній муці. Ну, треба попробувати. Не бійся, іди сюди. Не бійся. Так.
справилися. Тепер йдемо на кухню. Смажити, шкварити. Ну, хто що хоче. Всім доброго дня. Рибного дня. Готуйте. Насолоджуйтесь. Будьте простішими. Любіть тварин, любіть життя. Любіть природу. І вона вам віддячить, так як і життя. Тим самим. Всіх люблю, обожнюю. Це були ми з України.